Суїцидальні нахили серед підлітків – ця тема, на жаль, є актуальною. Про це свідчать і конкретні випадки. Тільки з початку жовтня в Києві було зафіксовано два випадки. 2 жовтня з багатоповерхівки стрибнули брат і сестра, а через тиждень подібним способом загинуло 2 дівчат. За попередніми даними, обидві трагедії розглядають як вчинення самогубства. Що ж відбувається з підлітками? На цю тему говоримо з психологинею Юлією Томах. Є у психології поняття «self-harm». Це саморівнівна поведінка, яка спрямована на завдання болю собі. І в цій поведінці є декілька причин. Перша причина, і вона із найголовніших і найважливих, це бажання дитини, підлітка позбутися тих болісних думок і переживань, з якими зустрічається в житті. Наступна причина – це бажання позбутися взагалі такої емоційної напруги, пов'язаної із складними ситуаціями і труднощами. Далі це може бути таким самопокаранням. І ще не треба забувати про те, що таким чином підліток намагається вплинути на інших людей, розповідаючи таким дуже неприємним способом про біль, який переживає. Як відзначила психологиня, пік суїцидів припадає на старший підлітковий вік – 14-16 років. Якщо характеризувати, то сам суїцид – це крик про допомогу, коли іншими засобами дитина не може достукатися до батьків, оточуючих однолітків. Проявами суїцидальних нахилів у підлітків є фізичні травмування тіла. Є прямі і непрямі методи селхарму. Прямі – це у нас можуть бути порізи, опіки, удари. Непрямі – це розлади харчової поведінки, можливо, алкоголь, вживання наркотичних речовин, спорт, пов'язаний з ризиками. І правда, на дитині це помітно. Якщо ми говоримо про порізи, то це перше, та це шрами на руках. Тобто батьки вже побачать, що щось не так. На ногах. У мене були випадки, коли підлітки розповідали, що якимось чином вони робили це на спині. Зазвичай діти від 12 до 16 років приходять і вони говорять про це чесно. Не з першого разу, не з першої консультації, перевіряють, потім вже починають відкриватися, щиро говорити про те, що відбувається. Інколи я напряму про це питаю, і дійсно, третя частина підлітків, які потрапляють терапію, вони все ж таки вдавалися до саморівнівної поведінки, до селхарму. І що дуже-дуже важливо, що половина з цих підлітків все ж таки думають про суїцид. Все ж таки думки в них є такі про це. На психологічний стан дітей свій відбиток наклала і війна. Війна, звичайно, є фоном. Фон, який тягне за собою дуже багато наслідків. І є таке поняття, де тонко там і рветься. І правда, якщо дитина схильна до депресивного стану, якщо дитина не має підтримки з боку батьків, не навчена володіти своїми емоціями і їх проявляти, то така поведінка селхарм може бути основною з причин того, як можна справлятися з ситуаціями, які виникають. Тема смерті для підлітків, вона зовсім має інший сенс і взагалі вони сприймають смерть зовсім по-іншому, чим нам здається дорослим. Як не загрозу, як і щось таке? Так, як можливість просто справитися зі своїми внутрішніми проблемами. Та для нас це все просто, для них це складно. Безсумнівно, найближчими людьми, які оточують дитину, є батьки. Вони, як ніхто, першими бачать зміни в дитині. І важливо не ігнорувати ці тривожні дзвіночки. Можемо говорити про те, що зробити для того, щоб цього не було, і що робити в момент, коли вже і справді це є. Дійсно, по-перше, це треба батькам будувати довірливі стосунки зі своїми дітьми. І завдання батьків, і це тільки їх відповідальність, навчити дітей вирішувати життєві ситуації і навчити дітей справлятися зі своїми емоціями. Саме завдання батьків – дати моделі поведінки, як можна своїми емоціями впоратися. Є такий варіант, я його називаю контейнеруванням емоцій. Це коли батьки дійсно можуть поговорити з дитиною про тяжкі емоції, про біль переживання, не звинувачуючи дитину. Діти все ж таки, опираючись на батьків в такі моменти, вони розуміють, як потрібно проживати емоції, і вони розуміють, що є поряд підтримка.
і для того, щоб все ж таки прожити ці болючі моменти. Будьте уважними до своїх дітей та залишайтеся надійним захисним щитом для них.